Та ну, да, на базі. На базі танка РСЗО «Буратіно». Переносить? Да. Богдан Карасюк. 4 одиниці, серед них одне РСЗО «Буратіно». Спереді два танка. Мамай, зараз на підійді до 2 кровчі. На живчик один. Плюс. Ну і там рядом, там стало, там є дві снаряди. Рекрут. Як прийняв інформацію? Горіть в аду. Плюс поїхав, як прийняв? Прийняв. Мамай, я не сам.